З 1 вересня мінімальна заробітна плата зросте до 5 тисяч. Чи зміниться ваш фінансовий стан та чи витрачатимете ви тепер більше коштів? Витрачати прийдеться більше, тому що ЖКГ збільшиться. Я так думаю, що і продукти, ціна підніметься. Тому різниці немає, чи більша зарплата буде, чи її так і залишать. Наше фінансове становище не покращиться ніяк. Що я можу сказати? У мене пенсія, так що воно на мене не вплине. Мені пенсію все одно не піднімуть. На мій фінансовий стан це не вплине, тому що я заробляю гроші за кордоном. Я не працюю в Україні. Зараз ціни зростають і більше люди тратять грошей. Так? Але якщо заробітна плата підвищиться, то може якісь заощадження будуть мати. Хоч я економіст, ну не знаю, можуть ціни піднятися, можуть і піднятися. Це вже побачимо наяву. А то, що збільшується, добре. Ні, наше фінансове становище не зміниться. Ми не прив'язані до мінімальної заробітної плати, то в нас змін таких не передбачається. Як вважаєте, як це вплине на становище тих, хто отримував мінімалку? Ну, по ідеї, на пару гривень будуть більше отримувати, але мінус піде для роботодавців через те, що фізичні особи, їм прийдеться податки більше сплачувати. Воно так, і плюс, і мінус. Ну, великого результату від цього чекати немає що. У мене до мінімалки взагалі не пов'язано зарплата моя. Так як я в декретній відпустці, то мій стан не зміниться фінансовий ніяк. Якби виплати збільшилися на тину, то, можливо, щось би змінилося в кращу сторону. Знаєте, дуже класно, якби підняли, але я думаю, що, мабуть, що ціни піднімляться. І, мабуть, що ну, не буде те саме, але більше, мабуть, буде витрат, і великої різниці такої я не бачу в цьому. Мабуть, би щось купила би щось краще, мабуть, би дозволила би собі. Ну, я би була би рада. З 1 вересня мінімальна заробітна плата зросте до 5 тисяч гривень. Чи зміниться підвищення якось ваш фінансовий стан, та чи витрачатимете ви тепер більше коштів? Ну, не суттєво збільшиться. Особливо, я думаю, що такого очікувати збільшення не варто, але це все одно плюс. Для сімейного бюджету це плюс.